Факультет мистецтва і дизайну Міжнародного гуманітарного університету здійснює підготовку справжніх професіоналів за затребуваними та високооплачуваними спеціальностями. Серед педагогів факультету – народні артисти України, відомі вокалісти, дизайнери, режисери, письменники, люди, які мають багатий досвід і досягнення на творчій ниві. У минулому році на факультеті було відкрито дві нові цікаві спеціальності – актор музичного театру і артист-вокаліст. Ці напрямки вибирають ті, хто мріє брати участь в музичних шоу, постановках та мюзиклах. Я приглашаю всех молодых людей, талантливых, желающих развиваться творчески. Не надо вам ехать в другие города. Оставайтесь в Одессе, если вы одесситы. И наоборот, приезжайте из других городов к нам в Одессу, мы вас научим. У нас молодой, яркий педагогический коллектив. Все педагоги – это профессионалы высокого класса, которые вот не просто учить могут, да, там изучили где-то, получили знания теоретически. Они все добились чего-то в своей жизни, они сложились как специалисты высокого класса. Щороку на факультеті відкриваються нові спеціальності і створюються нові кафедри, а завдяки розширенню бази практики і залученню практикуючих педагогів конкурентоспроможність випускників постійно зростає. Сергей Васильевич Кивалов, он как вообще развивает науку и учебу в нашем городе, потому что, ну, вы просто можете даже внешне увидеть, вот как выглядят наши учебные заведения, да. Я не хочу о других говорить, там ничего плохого, но просто зайдите к нам сюда, вот в гуманитарный университет или в академию, и посмотрите просто, как это все даже внешне выглядит. Какие педагоги здесь, потом, ну просто даже оцените, выпускники, да, этих вузов, они все получают очень хорошие престижные работы. Значит, дипломы-то этих вузов ценятся, и, ну это здорово, что, в принципе, все это остается в Одессе, там, в стране, в государстве, и специалисты здесь воспитываются, и здесь они получают и образование, и работу. Тих, хто схильний висловлювати свою творчість, в графічній формі чекають на кафедрі дизайну. За фахом дизайн студенти здобувають загальну освіту за даним профілем. І в подальшому можуть вибрати конкретну спеціалізацію – графічний дизайн або дизайн інтерактивних засобів масової інформації, до якої відноситься кіно, телебачення, театр, оформлення масових заходів. Те, які поступають в коледж перший раз після 9 класу, здають тільки один спеціальний предмет – це рисунок. Они рисуют гипсы, это шарж, куб и так далее, простые постановки, они на свет, на пропорции и так далее. Те, которые поступают после 11 класса, они сдают рисунок и живопись. Те, которые поступают на бакалаврат, сдают три предмета – рисунок, живопись и композицию. Мы их учим учиться. Даем им систему образования, познания и так далее, чтобы они могли самостоятельно потом работать. Нигде, ни одно высшее учебное заведение не выпускает готовых специалистов, которые прямо вот сразу. Они все специализируются, многие работают в полиграфии, потом веб-дизайне, естественно, в предметном дизайне, в костюмном и так далее, в дизайне среды. Мы им даем основы всех этих направлений. Для тих же, хто хоче пов'язати своє майбутнє з аудіовізуальним мистецтвом, варто придивитися до кафедри кіно і телебачення. Цього року студенти, які виберуть для себе одну з цих спеціальностей, вчитимуться за абсолютно новою навчальною програмою, яка орієнтується на провідну європейську кіношколу в Гданську. Також зберігається принцип роботи з міжнародними кіношколами. Студенти факультету мають можливість отримувати практичний досвід в кіношколах Польщі, Іспанії та інших країн. Практична частина відбуватиметься у нас. По-перше, у нас є своя студентська кіностудія, так? По-перше, по-друге, ми вводимо з цього року, значить, такі, повертаємо, вірніше, курсові і передипломні, і дипломні роботи, знімальні роботи, які студент представляє в якості, значить, того, що він одержав саме ту спеціалізацію, яку він хотів, до якої він прийшов. Практикуватися будемо на Одеській кіностудії, у нас є з ними угода з Одеської кіностудії. На кіностудіях міста, на різних таких кіностудіях, на державній студії нашій Одеській, на приватних телестудіях в нас в Одесі. Якщо перефразувати Шекспіра, то весь мир – це вже не театр, а весь мир – це кіно і телевидення. Якщо ви хочете цей мир знати, ви хочете цей мир створювати, приходьте в Міжнародний гуманітарний університет.
У новому навчальному році студентів Міжнародного гуманітарного університету чекає досить насичене і цікаве життя, адже виш постійно розвивається, удосконалює свою матеріально-технічну базу, розширює контакти, а з ними і можливості майбутніх фахівців. Міжнародний гуманітарний університет – один з наймолодших і найуспішніших університетів України. Він завжди йде в ногу з часом, вміє швидко орієнтуватися на ринку освіти та ринку праці, використовуючи в навчальній програмі найсучасніші методики викладання. Однією з головних особливостей університету є гарантія працевлаштування випускників. Саме з тих причин абітурієнти з усіх регіонів нашої країни, а також країн далекого і ближнього зарубіжжя, для успішного старту своєї майбутньої кар'єри обирають саме Міжнародний гуманітарний університет.